Ну от відкрив ці амортизатори Сакси. Один барабанив взагалі там дуфт був. Тепер дивіться. От. Поршень. Гайка. Ну, руками не, бо вона трошки з заводу завальцована. І на герметику. Отаку херню роблять із-за того, коли починають, блядь, крутити отсюда шток пневмоінструментом. Є ж спеціально під шестигранник вставили, затягнули. Бо тут б'єш, а тут, блядь, відкручується нахуй. Отака потім хуйня.